нас тут більше 200 людей дивилися українську збірку. Думаю, що сьогодні був не її найкращий матч. Але ми з нашою збірною і в радості, і в поразці. Ми впевнені, що головні перемоги нашої збірної вперед. І вся Україна зараз вболіває за футбольну збірну. Так як ми вболіваємо за збірну, бажано, так ми вболівали за Україну. Ми дякуємо нашим хлопцям. Ми дякуємо за насолоду минулого матчу з Швецією. Ми дякуємо, нехай за програш першого матчу, але це була справжня боротьба. І нас не мають опускатися руки. Ми рухаємося вперед. Вперед до перемоги. Слава Україні! Героям слава!